Кожного свій колір. У Дніпрі громадський транспорт розфарбовують в різні кольори, але в одному стилі. Тролейбуси – лазурові, трамваї – гранатові, а автобуси – жовто-гарячі. А незабаром на автобусних маршрутах з'являться й нові показчики. Продовжить тему Марія Требушенко. Водій тролейбусу 6-го маршруту Юрій розповідає, окрім зручності в керуванні та комфорту всередині, сучасні тролейбуси мають привабливий зовнішній вигляд. Зараз тролейбуси, автобуси і трамваї стали різних цвітів. Це для пасажирів удобство, вони бачать, який транспорт наближається до них. Для громадського транспорту обрали три кольори. Також зовні на тролейбусах, трамваях та автобусах зображають Дніпровську хвилю, логотип міста. Серед обов'язкового в салоні – схема руху та стікери, на яких вказані вартість проїзду, способи оплати, розмір штрафу та ті, що позначають місця для людей з інвалідністю. Задумка всього транспорту Дніпра – це три різних цвіта для різних типів транспорта, то есть это желтые автобусы, лазурные троллейбусы и гранатовые трамваи. Они имеют свои индивидуальные особенности, но стиль все равно это единый стиль для всего транспорта. У профільному департаменті міськради кажуть, транспорт брендують одразу після придбання перед виїздом на маршрути. Проте перефарбовують лише трамваї та автобуси. Тролейбуси доставляють вже у потрібних кольорах. Трамваї, на щастя, у нас дуже швидко перефарбовуються. Кожен трамвай фарбується близько 1,5 тижня. Це з нанесенням всіх брендованих елементів. Автобуси, брендування автобусів відбувається поетапно, тобто знімається майже кожна деталь зовнішня та фарбується окремо. І цей процес триває близько 2-2,5 тижнів. Наразі в дизайн-код пофарбовано понад 20% громадського транспорту. Міськраді кажуть, з одного боку, це впізнаваність для містян та гостей, з іншого – зручність для пасажирів. Думки дніпрян розділилися. Це буде удобно, звісно, тому що приходиться всматриватися в номера маршрутів, а так одразу побачиш, що це городський. Все одно, якого цвіту транспорт покрашений, головне, щоб він був чистий. Это, наверное, только затрата краски, нет? А приличнее будет точно. Вот как мы сейчас привыкли к желтым автобусам, так будуть другі, але будуть прилічні. А незабаром на автобусах з'являться оновлені таблички з маршрутом. Їх зроблять в одному форматі. Назви вулиць, якими курсує автобус, напишуть державною мовою у кольорах бренду. На всіх маршрутах нові трафарети планують встановити вже до кінця листопада. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».